Час новин на Поділля Центр. У студії працює ведуча Надія Драганчук та диктор жестової мови Оксана Фіновська. Вітаємо. У Шепетівці вшанували пам'ять кіборга Ярослава Кривогубця. 25-річний боєць служив у складі 90-го батальйону, брав участь у боях за Донецький аеропорт. Загинув шепетівчанин 22 лютого 2015 року під Донецьком. Віддати шану загиблому земляку зібралися його рідні, побратими та небайдужі містяни. На пам'ятному заході в Шепетівці згадали всіх краян, які загинули під час проведення антитерористичної операції на Сході. До четвертої річниці розстрілів на Майдані у Хмельницькому вшанують пам'ять Героїв Небесної Сотні. 20 лютого проведуть марш героїв. Розпочнеться він о 16-й годині. Від пам'ятника «Ангел Скорботи» хода пройде вулицями Проскурівською, Подільською, Кам'янецькою на Майдан Незалежності. Там учасники маршу покладуть квіти до меморіалу загиблим. О 17-й годині біля пам'ятника Героїв Небесної Сотні, що на перехресті вулиць Соборної та Героїв Майдану, відбудеться панахида за загиблими та мітинг. До інших тем. У музеї історії міста Хмельницького триває виставка «Друга світова війна в мініатюрі». Її автор, хмельничанин Геннадій Сова, з дитинства цікавився військовою історією. У своїй експозиції він реконструював моделі техніки тих часів, відтворив воєнні сюжети та представив діарами мирного життя. Усі роботи виконані в пропорції 1 до 35. Тут збережені всі деталі до оригіналу у масштабі 1 до 35. Деякі він збирає самостійно, а деякі він розфарбовує і надає їм таку автентичну вигляду. Тобто спочатку він просто почав займатися з цими моделями, а потім зрозумів, що треба було б цікавіше, якщо вони будуть вміщені десь в якийсь сюжет. Зокрема, тут можна знайти і діарами, котрі присвячені і мирному життю, ну, припустимо, навіть нашого Проскурова в часи окупації. Хмельницький легіон зіграє за першість відкритого чемпіонату міста з хокею з шайбою. Це стало можливо завдяки перемозі команди в 1/4 змагань. Хмельничани вдома обійшли тернопільських подолян. Як це було, бачила наша знімальна група. Гра була важлива, напружена. Гра плей-оффу – це передня, ну, перед фіналом. Майже фінальна гра дуже важлива для нас. Будемо битися за перше-друге місце. Гравець Хмельницького легіону Артем Костюк – автор трьох голів у матчі з тернопільськими подолянами. Загалом у ворота суперника хмельничани поцілили 6 разів, тернополяни шайбу в сітку направили 2. В них був неповний склад, але, в принципі, команда доволі таки цікава. Суперники молоді, активні хлопці. Ну, молодість, звісно, це хорошо, але все одно ми виграли. Психологічно важким назвав матч з Хмельницьким легіоном тренер тернопільських подолян Леонід Шило. Усе, каже, через неповний склад своїх підопічних. Попри це, зауважує, хокеїсти показали гарну гру. Виступили трошки неудачно, програли. Нам забракло одного ігрока, він зараз участвує в міжнародному турнірі. У нас біда, що у нас з вратарем проблеми. У нас вратар попав аварію серйозно, покалічений, цілий рік лікувався. Зараз ми орендуємо вратаря, це трохи накладно для нас. І ми, ну, нічого, попали в плей-офф, зараз будемо грати за 3-4 місце. Я думаю, що ми там покажемо клас. Хотіли більше виграти, так пояснює результат гри легіону з подолянами голова суддівської колегії Хмельницької обласної федерації хокею Сергій Мандій. Видно, десь трошки краще повезло легіону. Можливо, вони були більш зібрані, а подоляни або, як кажуть, не хотіли вигравати, або не змогли. Тобто в цій грі повезло тій команді, яка мала більше, як кажуть, якогось стимулу для того, щоб виграти, щоб грати за перше місце. За перше місце відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею з шайбою місцева команда «Легіон» позмагається з галицькими «Ведмедями» з Тернополя. Гратимуть клуби до 2 перемог. Хороший суперник, грають позиційно, сильні гравці. Подивимося, будемо старатися. Ярослава Антушевська, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. 22 лютого в Нетішині перевірятимуть систему оповіщення Хмельницької атомної електростанції. Сирена лунатиме з 11 до 12 години дня. Чути її також будуть жителі сіл Комарівка та Полянь Славутського району. Перевірка планова і проводиться щоквартально.
Наразі це остання інформація. Ще більше новин читайте та дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. І слідкуйте за інформаційними випусками. Побачимось! Склала 52 300 гривень.